Глядачі, перемагаємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко нарешті офіційно визнав, що його країна бере участь у російській війні. Проте надалі від батька можна очікувати дійсно вражаючих сюрпризів. Визнання участі Білорусі у війні, якого Лукашенко сахався найбільше, сталося під час наради з питань військової безпеки 4 жовтня. До цього протягом 7 місяців Лукашенко заперечував цей факт. Що стосується нашої участі у спеціальній військовій операції в Україні, ми беремо участь там. Ми цього не ховаємо. Але ми нікого не вбиваємо, ми нікуди не спрямовуємо своїх військ, ми не порушуємо своїх зобов'язань, виправдовувався Лукашенко. І дійсно, Білорусь, нікого не вбиваючи, всі ці страшні для України місяці виконувала роль військової бази та гуртожитку для російського війська. Надаючи росіянам у користування свої полігони, військові частини й аеродроми, звідти на Україну синули орди загарбників, піднімались у небо ворожі літаки з крилатими ракетами. Наразі гуртожиток для російських військових на території Білорусі функціонувати продовжує безперебійно. Як повідомила 29 вересня заступниця міністра оборони Ганна Маляр, за даними Головного управління розвідки, у Білорусі незабаром планують розмістити 20 тисяч чмобіків з Росії. Вони до кінця поточного місяця мають поповнити розміщені там підрозділи армії РФ. За даними Ганни Маляр, співвідношення досвідчених та мобілізованих військових має становити 1 до 5. Однак, за словами військового експерта Олега Жданова, ЗСУ можуть завдати удар по них. На підступах до кордону ми будемо наносити удари по військах. Так вони будуть на білоруській території, але щодо білоруської території, як такої, ні, підкреслив експерт в ефірі проєкту «Фрідом». За словами Жданова, це може здійснюватися, аби не допустити повторення лютневої ситуації. Окупаційні війська більше не зможуть вклинитися в Україну з цього напрямку, а бої будуть біля прикордонного стовпа. Він також додав, що Лукашенко поки вдається уникати втягування білоруських військ у протистояння, але дорогою для України ціною. Лукашенко готовий зробити все, що завгодно. Він готовий повторити лютий поточного року, надати свою територію, повністю підтримувати і надати забезпечення російським військам на території Білорусі. Але тільки щоб армія Білорусі не вступала у відкрите бойове зіткнення, зазначив Жданов. Експерт також прокоментував визнання Лукашенком участі Білорусі у війні проти України. Тепер нам навіть не треба буде в міжнародному трибуналі доводити, що Білорусь брала участь на рівні з Росією у цій війні. Його поведінку можна пояснити. Беріть, що хочете, робіть, що хочете, я вам допоможу, але воювати не буду, констатував Жданов. Незважаючи на невтомну мілітаристську риторику батька, політолог та публіцист Андрій Піонковський вважає, Кремлю й надалі вкрай важко буде затягти його у війну по-справжньому. А в інтерв'ю радіо НВ Піонковський припустив, що білоруський диктатор навіть може перейти на бік України, можливо, за кілька днів до повної поразки російського диктатора Володимира Путіна. Він також вважає, що Лукашенко не оголошуватиме мобілізацію у Білорусі. Натомість він невтомно петлятиме, як і всі останні 25 років. За словами політолога, Лукашенко дуже боїться, що Путін будь-якої миті може його вбити, і тому він грає у відчайдушну гру і констатує, Лукашенко довелося погодитися на наведення російських військ. Але Білорусі він ніколи не надійшле воювати в Україну і мобілізацію не проведе, тому що чудово знає настрої білоруських військових. Крім того, за його словами, білоруси вже чудово усвідомлюють, кого прихистили на своїх територіях, як у гуртожитку на самому початку війни. Думаю, це викличе велике соціальне невдоволення в Білорусі, оскільки це ті самі війська, які, мабуть, робили подвиги у Бучі та Ірпені. І білоруси, звісно, не хочуть бачити цих бандитів на своїй території, зазначив політолог. Виходячи з цього, Піонковський спрогнозував, Лукашенко буде крутитися як вуш на сковорідці до останнього моменту, а за два дні до повної поразки Путіна він може навіть перейти на бік України. При цьому політолог навів певну аналогію, нагадавши, під час Другої світової війни низка латиноамериканських держав оголосили війну Німеччині лише 29 квітня, тобто за день до самогубства Гітлера. За день до самогубства Путіна Лукашенко оголосить йому війну. Раніше він не встигне, але й не пізніше. Він не хоче бути на лаві підсудних процесу над головними військовими злочинцями. Він навіть хоче здобути орден перемоги, іронізує Піонковський. До зустрічі, глядачі, перемагаємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.